Під охороною відзавтра столичні дільничні виборчі комісії пильнуватимуть правоохоронці. Про це заявив начальник поліції Києва Андрій Крищенко. Каже, від початку тижня поліція працює у посиленому режимі. У день виборів у Києві чергуватимуть 6 тисяч правоохоронців. Крищенко обіцяє, на кожній дільниці, а їх у столиці понад 1100, буде не менше 2 поліціянтів. Уже завтра туди почнуть завозити бюлетені для голосування. Окружні виборчі комісії вже взяті під охорону поліцією. Сьогодні почався процес завезення бюлетенів в місті Києві на дільничі виборчі комісії. Також згідно з графіком буде йти, почнеться з п'ятниці і буде продовжуватися. І одночасно з цим всі дільничі виборчі комісії будуть братися під охорону поліцією. Керівник столичної поліції також зазначив, жодних заявок на проведення акцій протесту у день волевиявлення поки не надходило.